пускають один одного заблизько до себе і, ну, умовно кажучи, їм впадло потім грати. Так, ну що ж, тепер коефіцієнти начебто показують від GGB на Жоспонтасора, що саме комплексні мають куди кращу ситуацію на перспективу, але уже передамо слово нашим коментаторам на висвітлення мапи. Дякуємо, ще раз вітаємо, пані та панове. Друга Белтри на сьогодні. Комплексті проти героїк Гомерта Лінневі працюють для вас на цій зустрічі. Давайте ж дивитись за неймовірним перформансом цих команд. Ну і не в останню чергу за перформансом Соу. З 20-го року він не брав участь в офіційних зустрічах. В останній для нього, здається, це був виступ за команду Хаву. Ну, така локальна фінська команда, котра в свої часи навела відносного хайпу. Стак на Б виконують комплексіті, і цього стаку героїк уникають. Трішечки поконтролювавши мапу, вони закидують смок на редрум і пірнають на плента Д. Вже знищують флоп, і кот не зміг учепитися за свій мінус. 5-4, хороший розмін. Хороший фраг навіть. Ну так, по суті, флопі нічого і зробити не встиг, а вже і бомба встановлена, вже і комплексіті треба якось її вибивати. На це є смок, є флешка і добрети для Еліжа. Та вони в меншості, і зараз вже тут все одно по позиціях у героїв це має бути дуже-дуже непогано. Смок полетів, до речі, щоб відволікти увагу, але Сьюж перевіряє ліжа. Це вже був один з головних моментів. Тепер треба лише втримати вихід з однієї позиції, але з цим можуть бути проблеми. Захист 2-3 залишається, кітів немає. Треба просто дефати пачку і сподіватися, що тімейт тебе прикриє. Тімейт намагається, але опонентів забагато з усіх сторін. Вилітають героїк і виграють перший для себе раунд. Ось так-так, вітаємо. Якщо ви починаєте грати з тренером, пістолетка – це дуже важливе підґрунтя для продовження боротьби. Та і взагалі глядачі в нашому чаті були дещо здивовані бачити коефіцієнти. На героїк поставила 40% респондентів, так би мовити, не зважаючи, що вони грають з тренером. І знаєш, що мені згадалося? Історія вже там декілька років тому, 4-5, вона відбувалася. Пам'ятаєш, Фурія грала за NIP теж з тренером, з Гуері. І там теж був екшен. І вони просто встановили, значить, Гуері з другим Айвіком на пленті. І він просто приймав гравців NIP. Я не пам'ятаю, в підсумку виграли Фурія з тренером чи програли, але точно пам'ятаю, що там було 3 мапи. Так, дійсно, інколи команди з тренером в ростері і в плей-офф мажору виходили, і нормально такі фішки нам показували. Інколи, наприклад, ті самі Астраліс, або, я не пам'ятаю, Ліквід виходив в плей-офф чи ні з Зевсом, але в них теж такий досвід був точно у гри на високому рівні. У нас тут поки Ізі 2-0, має бути на папері, але щось не Ізі для деяких гравців. Це лише питання часу. Невеличкий фан-факт. Останній раз, коли Соу грав в Counter-Strike, на позиції гравця мається на увазі, в Хаву, 2 з 3 мап, які сьогодні будуть в нас представлені, ще не було в змагальному мап-пулі. Ані Ancient, ані Anubis'у, звісно, тоді ще не грали. На щастя для Соу, грало Vertigo. До речі, його останнє Vertigo Хаву провели з рахунком 1-16, де Соу зіграв з рейтингом 0-44. Ну, ти глибоке дослідження вирішив провести. Респект, респект таким коментаторам, шановні, підписуйтеся на Гомера в каналі, ще більше цікавого аналізу. Поки що флопі зайняв, ну, не дуже зручну для себе позицію на мейні, вона 100% незручна, коли проти тебе виконують фаст бриф. Саме цим героїк зараз і займаються, вони вже розмінюються в плюс, 4 в 3, Нер страждає, мінус 88 хп, також 5 в Тесаса, 51 в Соу, але вибухівка, ай, не встановлюється. Еліш запобіг цьому, розстріляв червоного Нерца. Момент 4-3. Той підступний пункт, який що з ним інколи робити. Ну що, Сьюж нарешті дав свій кіл, мінус GT, в мідл наче чекали, там занадто якісно люркає тут Сьюж, не дарма, і його також на 2 роки переписала організація героїк. Та ви що, ще один мінус в його виконанні, знову меншість для захисту, але вона вирівнюється потроху. Хелзарк червоний, Грім більш-менш непогано себе відчуває, обидві позиції спалилися, але що з цим робити Гріму, та нічого. Знову перехресний вогонь, знову гравців героїв забагато, і ось він задоволений, батя на сервері. Каже, да, я дав той кіл, і виграв раунд для його команди.
Красунчик, красунчик, Со, все ж таки затрейдив, розстріляв свого суперника в спину. Ну і просто уявіть собі ступень розчарування комплексів, якщо вони насправді програють, то навіть мапу команді з тренером, тим більше без топ-3. З іншого боку, на героїк жодного там зайвого тиску тут не буде. Вони просто гратимуть в свій Counter-Strike і отримуватимуть справжнє задоволення. Ще одне питання до Хелзерка. Ви ж пам'ятаєте всі ці спілки наприкінці попереднього сезону, підпишуть його, не підпишуть, як він старався, як він намагався настрілювати стату, і що ви думаєте? Вони виграли турнір ESL Challenger Chopping, здається, один з ESL Challenger'ів. Значить, Хелзерка перепідписали, і наступний його турнір він відіграв з рейтингом 0,85. Його тімейти думають, невже ці пригоди продовжилися. Було таке дійсно, така прірва неприємна організувалася. Я не знаю, героїка, не хочете, ну, наприклад, Слакса придбати собі, якось вкрасти його в ростер і мати, ну, нормальну таку команду з Тезисом, з Юшем, які два роки нікуди не будуть просуватися. Кексан, який непоганий IGL, Нерс, який, ну, коли преся, є серйозною загрозою для будь-кого на сервері. Ні, треба ось хлопчика, в якого паспорт не працює в половині світу, от саме він вам треба. Ну, що... Коротше, цікаво. Вигадують для себе героїки, але зараз, незважаючи на наявність тренера на сусідньому кріслі, раунди один за одним лутаються, при тому інколи навіть занадто легко. Зараз мінус один хп за весь раунд для героїк на цьому етапі, і вже зрозуміло, що його вони також виграють. Рухається С'юж, його розмінює Еліч, однак буде 4-0. Ну і, до речі, наш чат має рацію. Слакс, це, звісно, окей. А ви не хочете підписати собі Вовчика Воротукея, наприклад? Він там якраз сидить АФК, значить, чекає на команду, вже висловив свою думку стосовно підписання ультимейта в Ліквід. Можливо, Вора розраховував, що на ньому може зупинитися, значить, вибір і так далі. Ну, який Слакс? Не треба М80 втрачати цього снайпера, він їм дуже потрібен. А як вам взагалі такий факт, що Соу вже настріляв рагів більше, ніж два гравці команди Complexity. А? 0-4, навіть 3. Навіть 3, дійсно. Ти можеш бути собою задоволений. 4-0! Ми тут сидимо, знаєте, хіхенькі-хахенькі, а героїк-то насправді встали на рейки. Прості речі виконують, але поки що вони ефективно працюють. Якщо працює, то чому би і ні, чому би не грати просто. Гріма зараз теж розпікають без якихось опцій. Три опоненти, шансів не було. Веліжа жодна куля не влучила. І ось тут хоч якісь зачіпки для себе комплексі шукають. Та вони знову в постплен ситуації, знову в меншості. Ця історія не змінюється. Хелзерк, один кіл, GT, 0 мінусів. Еліш, або ти, або ніхто з такими темпами. І досі є гранати, щоб ділеїти цей час ретейку. Complexity неіронічно можуть замислитись над сейвом з такими темпами, С'юж знову йде карати. Чухає потилицю Еліжу, щоб той не сумував. Так, це 5-0, що ви думали, герої, хто? Їдуть зараз. Оу, GT! Поїхав за двома нелегальними хедшотами. Все одно 5-0 нічого не скасовує. Ну так, єдине, на що тисне наразі GT, це економіка, і, звісно, економіку героїк треба тримати під контролем. Але це взагалі нормально, що героїк розіграли там два фастраунди під А, а потім один фастраунд під Б, і жодного разу повноцінний склад Complexity, повноцінна команда не змогла із цим впоратися навіть і близько, навіть і поруч. Ми пам'ятаємо вибування там в одному з попередніх раундів Аплента, котра закінчилася 1-1 для Соу. Увага, і він із цим впорався. Але, ну, загалом, тобто, замість того, щоб якось повзати по мапі і давати зайві шанси забрати не в останню чергу Соу, ось на такому дефолті героїк вирішили зупинитися. Ми фастуємо А, ми фастуємо Б, спробуйте вгадайте. Не вгадали, ми вас просто переграли, вбили, і на цьому все. Ось вже і TC прописує тайм-аут, ну і починає казати, хлопці, у нас же Янті, пуш страти, що не так? А щось з цим треба робити. TC зараз протискає паузу і каже, а це тільки початок. Не дякуйте. Ну, ми з вами, звісно, все одно подякуємо командам за такий гарячий старт. Героїк сьогодні показали нам те, що не варто їх недооцінювати, і від цього тільки цікавіше спостерігати за ними буде протягом всього цього BO3. Тож, друзі, продовжуємо дивитись Blast Premiere студії Майнкаст разом зі спонсором показу GGBet. Респектуємо цьому чудовому спонсору, котрий підтримує українськомовний контент. Хелзерк, він знає, що хтось може пікати. А мейна тим часом Нерса випускають вперед. І цей кракен просто знищує, пожирає, можна сказати, Еліджа. Флопі сканує смоки, відчайдушно намагаючись знайти розмін або хоча б внести якусь шкоду. Але поки що це не працює. 5-4, Кіксан відіграє проти Кейва. В Кейві ліворуч одна людина. І, до речі, героїк другим
таймінгом все ж таки займаються мейн, контроль котрого віддав зараз Хелзер, звертаючи свою увагу на мід. Це може бути знову небезпечно для комплексіті. Це вже виглядає як повноцінний сноубол, і у комплексі поки не виходило це зупинити, абсолютно в Кіксану ще й не влучає. Авік, Хелзер, прокидайся. Братан, без тебе діла не буде, радше за все. GT допомагає, нарешті Хелзер показує себе, а тут, ну, щось з запізненням граната прилетіла, коли гравці героїк виявилися вже в становищі, яке назвати скрутним буде серйозним переменшенням. Він в ногу ще влучив Нерцу зараз, щоб ви розуміли. Хелзерк, окей, дав один швидкий кіл, потім в смок прострілив другого і тепер ще третьому в ногу дає. Для Нерца це сигнал сейвити. Ну, а, власне, на це в нього ще 34 секунди. Ось і він! Перший раунд для комплексті. А я чогось не зрозумів, чи Соф включив Блеймефа і виходив не першим. Він байтив на С'юшу, уявляєте собі таке? Тобто С'юш на аплент відкривався першим, а Соу, я так розумію, мав трейдити всю цю ситуацію. О-ля-ля, Соу скористався своєю посадою, щоб збутувати раунди таким чином, щоб набивати якомога більше фрагів. Ну от на це я не очікував. Звісно, раунд з ентріфрагом, на жаль, для вболівальників героїк вони програють. Тобто 5-4 перетворюються на 1-4 і сейв для НР. Це перший раунд для комплексіті, однак поки що і він нічого не гарантує. Все одно перевага доволі велика в героїк є. Думаєш, в новому контракті на 2 роки у С'юша прописано, що він має виходити розмітною монетою для тренера? Це... Чому б ні? Серйозні рішення приймаються героїками. Ну, цікаво, вони під час плеєрсбрейку оголосили, що Тесіса перепідписали на 2 роки, і трошки згодом та сама інфа виникла і про С'юша теж. Логічно, що вони хочуть триматися своїх ветеранів. Це, ну, мені здається, дуже-дуже непогані гравці, які насправді навіть розкрилися з новою силою, особливо Тесіс, після того, як всі ці шафи відбулися, після того, як ситуація з Тебі склалася. І тепер ось на Тесіса і С'юша ми звертаємо увагу, як завжди, якусь рушійну силу команди Героїк. В цьому раунді без Тесіса доведеться грати, але з розміном, який знайшов Кіксан. Ну, хоча б розмін, поки влаштовує гравців Героїк. Комплексіті повністю віддають центр, роблять 2D на Києві, а ось Героїк просто чекають. В них є ще можливість, ну, скажімо, витратити час, тобто хвилину 10, може хтось десь зробить якусь помилку. Комплексіті під аплентом тим часом зайняли Амейн, Еліч навіть пішов пушити вперед. Все більше і більше інфи збирають американські гравці тут по мапі. Ну і зараз діапазон або мід, або безпосередньо Б. Нерс відвертається, таймінг для нього вкрай невдалий. Якраз таки в момент, коли він відвернувся, Еліч на нього відкривався, перевагу свою комплексіті награли. Так, але точку головне не відпустити. Флопі прикрив тімейта. А тепер Кіксан вже нікого не прикриє з обоготу суперників. Флопі! Тріпл кіл. Та ви що? Ну, зараз якийсь імпровізований бейт-ін-свіч відбувся, мені здається. Ніяк інакше. Щось гравець підставлявся, та Флопі швидко зорієнтувався, що це можливість, яку можна використовувати для перемоги в такому раунді. Окей. Була, як мінімум, надія, що боротьба в цьому матчі з'явиться, і нарешті ми її бачимо. Як з боку комплексіті, так і з боку героїк вже були вдалі раунди. Ну і, по суті, всі гравці прокинулися. Ось вже Soul нікого не обганяє на сервері за статою. Є останнім з 10 гравців. Можливо, виправить це з девайсного наступного. В його глок чомусь вірне дуже багато. Він виправиться, він ще скаже своє слово, і поки економічний раунд щодо снайперів, ми ось тут спілкувалися. А я побачив інфу, зараз разом настрибують на цей сайленсер, а де за свого тімейта опрацював, Еліш тут на розвороті, до речі, залишається червоним. Піджимає грім, його зараз можуть забрати. Хорош Кіксан, 3 в 3. А що, може зайти на бету, тут так Хелзерки, якраз таки для нього, враховуючи відсутність смоків, здавалося б дуже зручно, але Тесіс передає йому привіт, вибухівка вже встановлюється, і Еліш червоний. Мав 2, Гомер таке береться. Таке реально взяти, за Сол дуже уважно треба дивитись, Тесіс! Ой-ой-ой, як же він зараз намагався з цього дігла перевернути гру, та куля полетіла не в голову, що дивно, мені здавалося, там майже точно модель голови була видна. Соу тепер 1-2, намагається зламати таймінг, вийти на репік, але він червоний. Перестріляв одного, ось і кіл.
Блок не знадобився, Снайдера другий, але префайрне Еліжа завчасний. Джонатан був трохи не на позиції. Соу, з точки зору моменту, мені здається, робив все плюс-мінус правильно, як мав. Він знав, що він червоний, і його з цього кута не випустять, якщо він не буде сам ініціативу брати в руки. Але сталося анлука для нього все одно. Теса Соу на двох ледь щойно не виграв раунд. А план та файни згенерував мозок Сова. Ну, тобто першого він перестріляв, і далі він знав, що остання людина червона, як ти сказав, і намагався вийти просто в таймінг префом, і вистачило б однієї кулі. На жаль, він трішечки, ну, не знаю, не дохолдив, скажімо так, і Еліш не так нервово посміхається, розуміє, що зараз вони могли віддати. Та й взагалі проти глоків, тобто навіть незважаючи на перевагу комплексіті, це був раунд проти глоків, і в комплексіті такі великі проблеми. Ну, благо гроші дозволяють, це ж такі... там догравати далі. В них є навіть невеличкий залишок. І Еліш пішов тиснути амейн. Тим часом Тесис розібрався з JT. Знову ледь не кожен раунд починають в перевазі. І ледь не в кожному раунді Еліш цю перевагу знищує вщент. 3 в 3. Він виходить з центра, дає даблкіл по дев'ятці. 3 в 3. Вас там було троє, ніхто і не дивився. Аркаду, чому би і ні. Авік далі вже розмінює по Тесису. І просто героїк спробують дограти контакт на Б, сподіваючись, що в них вийде виграти свої дуелі. З перемогою в дуелях якось не виглядає це все перспективно. Соу останній знову загинув. Ну, тут ти дуже слушно звернув увагу на момент того, що Соу досить рідко перший відкривається. У нас два раунди поспіль, він залишається в клачі. До того також він Сьюша перед собою випускав. Чи раціональне це використання своїх ресурсів, коли логічно, що в хет-то-хет дуелі Соу виглядатиме гірше, радше за все, ніж абсолютно кожен гравець ворожої команди? Ну, байтер на сервері, що можна сказати? Нам ще раз нагадують, що навіть данське сонце не зрівняється з тією спекою, що розгорається на наших екранах. Шановні, спостерігаємо за Blast Groups разом зі спонсором трансляції GGBet. Ну, ще раз повертаємося до питання. Може байтера, може просто так складаються обставини. Будемо спостерігати протягом поточного Best of 3, що, можливо, це якась частина плана, а може просто такий збіг обставин. JT тим часом Тесиса забирає прострілом, я так розумію, крізь дерев'яшку. Саме так на лобі Тесиса забрали. Ну і ось перевага. Яка перевага? 5 в 0 виходить, перетворюється на нічию. Все, що було так на початку домінацію героїв, тепер ризикує стати серією у відповідь по раундах, і ми отримуємо 5 поспіль з боку комплексті, якщо ті не нафейлять. Зараз проти решток героїків. Там сетап на вихід під аплен теоретичний, він в теорії може спрацювати непогано. Але для цього вам необхідно проходити флопі. На гріма відволікають увагу, до речі, це дозволяє змістити Хелзарка на хелпу під бепленд вже третім номером, а все більше відповідальності полягатиме на плечі флопі з перехресним вогнем від Еліжа. Кіксан просувається на кейв, і насправді треба, щоб хтось відвернув увагу від першого ікса. Еліджа на це реагує, виходить з дона, та флешка залітає на флопі, на нього ніхто не дивиться. Ну і в принципі приваблива ситуація для комплексіті. Так ось, щодо снайперів, героїк, ми тут обговорювали, що Декстер не дуже вдалий пік, він не грав офіціалки, здається, більш ніж рік. По-перше, а по-друге, траблеси з візами, ну і, ви розумієте, етичні втрати для героїв. І я ось сьогодні побачив інфу, Кедіан був запрошений в якості аналітика попрацювати в студії Blast Groups. І я ось подумав, організацію героїк і Кедіана пов'язують доволі довгі стосунки. Я розумію, що капітан тут вже є, але ну може дати ще один шанс Кедіану і може знову якось об'єднати, скажімо, цю команду. Тут вибивання центру поки що, ну і знову свою перевагу комплексіті знайшли і 5-4 лівнули на донат. Ой, спиною житті відкривається. Такий подарунок Нерс не очікував навіть у своїх найбільш сміливих фантазіях. Прийшов сам в руки, тепер Еліш хоче відповісти взаємністю, що вони роблять. Мінус грім, мінус флоппі, Хелзарк соло проти чотирьох. Хто найкрасивіше зафідив в цьому раунді, вирішуйте самі, друзі. Кожен дуже сильно старався. Ну дійсно, якщо вірити інформації, яка є в публічному просторі, нема дурної крові між Кейдіаном та організацією героїк. Він встиг навіть пограти за них перед тим, як вже остаточно перейшов в Ліквід, коли вже було відомо, що він не гратиме далі.
в цьому ростері. Теоретично, таке, мабуть, можливо. Хто його знає? Ну, цікаво було подивитися хоча б там протягом одного сезону, знаєш, дати шанс. Я розумію, що Кедіан вже не праймовий авік, і перестрілювати стабільно там, ну, ви розумієте, Зайву, Вандерфула або когось іншого, ну, для нього може бути важкувато. А з іншого, ви знаєте, це як останній спалах сверх нової зірки або щось таке інше. Принаймні, цікаво було б за цим подивитися. З іншого боку, сьогодні побачив цитату Твісца, він спілкувався про Кедіана, ну, в нього запитали, і він не сказав багато чого, але така цитата, вона мене дуже вразила. Каже, під керівництвом Кедіана я почав дуже цінувати часи, котрі ми провели з Керріганом. Уявляєш? От такої. Такий кидочок пасивної агресії получив на Каспера Мюллера. Ну, подивимося. Мені прикро було на місці Кедіана. Да, є таке дійсно. Ну, що ти скажеш? Побачимо, хто з цього вийде краще для себе по результату. Перед Твісцом дуже важка задача далі. Але про це ми згодом поговоримо. Я думаю, що зараз занадто активний раунд відіграється. Подвійний пік мідла від Еліжа з тіммейтом. Дозволяє пікнути Нерца. Та Соул Тесу здають по кілу. Відповідь мінус Соул 3-3. І навіть перевагу зараз знайшов для своєї команди Тесас. Тут нас Хелзерк, він на довгому, не пропускає Кіксана. Смока не вистачило, але далі він хибить по-другому. І Флопі залишається в клатчі доволі важкому. Він за смоком сканує цей смок і навіть включає, запобігає встановленню бомби. Сюж, ну розуміє, що краще йому все ж таки зайти за стовпи, в безпеці встановити цей пакет. Він залишається червоним, Тесас 71 хп, але і Флопі ситуація доволі прикра, 66 хп. Що ж, подивимося, клатч 1-2. Флопі приблизно може розуміти одну позицію, та навіть про роту. Він втрачає контроль, вшивають палиця. Страшно. Наче знаю, буде точки, є флік. Знаєте, другий, перестріляти. Абсолютно реально, ізі клач для нього. 6-6, перша половина. І здавалося, вся необхідна інформація. Гравців команди героїв була, і Флопі до останнього переймався через потенційну наявність суперника на рампі. Але далі на впевненості, на конській впевненості, можна сказати, він все ж таки з цим клатчем впорався, і це 6-6. Рахунок приголомшливий. Для комплексіті, в котрих там десь 20-25% від рейта на енджеті, котрі починали з рахунка 0-5, здається, 6-6 – це теж, ну, така хоч і проміжкова, але перемога. Як тобі перша половина? Та насправді непогано дуже, багато сюрпризів побачили, Соул намагається якось не випадати з його команди, ну і при тому виникають проблеми інколи то у тих, то у інших команд. Цікаво, як буде в другій половині, друзі, нас традиційно чекає невеличка перерва, не забудьте в неї перейти по банеру під перем трансляції та задонатити на реп для Азову, на який ми зараз збираємо кошти, переходьте, там є призи, які розіграються серед тих, хто донатить від сотні гривень, тож прямо зараз переходьте, донатьте, ну а поки що невеличка пауза.
6-6 на першій половині. Ми вже отримали з вами те, що сподівалися отримати, а саме непередбачувану гру з близьким рахунком і інтригою на те, що буде далі. Друга половина покаже, хто сильніший на Ancient. Після цього ще Вертіго з вами обов'язково подивимось. Ну і на Decider, якщо знадобиться, нас з вами ще чекає мапа Anubis. Ну, можливо, ми на це навіть сподіваємося, адже доволі цікава зустріч станом на зараз. Спочатку 5-0, потім до рахунку 6-6, на нас очікує друга половина. Еліч 13-9 постійно тиснув спину, Теса рятував деякі моменти, клач 1-2 від флопі. Ну і, звісно, Соу, котрий поки що відіграє на рівні Кіксана, а по АДРу навіть трішечки перебільшує його показники аж на 2 одинички. Уф, ну кому після цього доведеться йти тренувати? Незрозуміло. А тут ще й всі розмови наші з Костянтином про Кейдіана. Ну, то дивись, Кіксан, треба обережніше бути. Грати гарну другу половину точно не завадить, тому і купляє собі, мабуть, берети. Навіть це йому дропить їх. Кіксан з армором і смоком. Також є Сьюш, швидкий ентрі, але далі його можете відпустити. Сьюшуноч хати, він все одно трейдиться на 2 кіли перед тим, як віддатись. З його боку він виграв час, дав мінуси непогані, команда в більшості, і Нерс встиг зміститися. У Нерса, щоправда, так круто не летить з пістолетом, як у його тіммейта. Далі якраз Кіксан виходить на авансцену і робить приблизно 0 фрагів. І недалеко героїк були від того, щоб ще одну пістолетку сьогодні забрати. Соу залишається разом із Тесосом і починає, ну там, пробувати запобігати встановленню бомби. Він плюс-мінус розумів, а де саме встановлюється цей пакет, але нічого зробити так і не зміг. В нього наразі 26 хп, ну і надія тут на те, що він зможе якийсь рандомний хедшот влепити. Ну, а там Тесос дограє 1-2. Зараз він розпікує, без шансів проти флопі, Тесос в клатчі, але в клатчі. На жаль, для болівальників героїк мертвому. Так воно і є, знаючи навіть позиції, нейтралізував одного опонента, все це раунд без хітів був, нагадаємо вам, тому Тесосу час вшиватися з А-сайту, йти сейвити свій армор. 14-7, 2 КД в нього, так само як і в флопі тепер, після настільки крутої пістолетки в його виконанні. Два гравці одразу на топ-фраграх з однаковою статою, цікаво, хто з них фінішує першим. 14-7, це, звісно, солідно. Ну і дуже цікаво, що там Соу виконуватиме, чи буде він відігравати за ВП, наприклад, чи може, а хтось інший, наприклад, там Кіксан візьме на себе цю важливу на мапі роль. Ну, будемо дивитися, але не з наступного раунду, далі в героях буде або Академічна, або Форсбай. Оля-ля, вони вирішили ще раз спробувати учепитися за ось цей дещо рандом, знаєте, що там Соу, наприклад, на близькій відстані, свай все воно зможе там дати 1-2 хедшота, хтось там за пешками залетіть і так далі, і можна буде якось конвертувати. Якщо героїк зараз програє, то рахунок 6-9, ви розумієте. Там, тим більш з тренером, не дуже привабливий для камбека, але все можливо. А в чому цікавинка? В комплексіті, ну, такий типу стак біля мейну, і що цікаво, саме сюди рухаються комплексіті. Так, Сьюш перший підбайтить на себе, зверне увагу, і його тіммейт буде намагатись відстрілювати. Там 5-7, тож позиція дуже непогана. А, навіть АП-шка, друга у Енерца. Та її було недостатньо, і Сьюш не відійшов нормально, і Нерца розпікали. Видно по діях комплексів, наскільки вони були готові до подібних мувів від опонента. Соу! Виїхав за Еліжем, каже, що ти там? Як справи? Хоче за третім ще висунутись опонентом. Але, ай-яй, не знаєте його так швидко. Знаєте, можливо, Кіксан! Вухо знайшов, а ось хедшоту то й не було. Кіксанчик, що ж так важко? Візьми гайди у Соло, як стріляти з пістолета в контрухі. Взяв гайди у Ніко. Ніко момент такий, дещо скажемо. Ну, хоча буває, я взагалі ось спілкувався зі своїми глядачами, зараз якось багато тір-3 Counter-Strike коментую і так далі. І ти звернув увагу, що ось, наприклад, ми коментували з тобою CSGO багато років, і наскільки багато там було моментів з діглами. Ну, знаєш, там що не, там не те, що матч, а що не мапа, то там дабл, тріпл, кіл, якісь там квадри, якісь клач 1-3 з діглом. А зараз їх наче і беруть, але щоб згадати, знаєш, багато гравців або там прям супер багато моментів з дігла, ну, якось не вдається, і таке відчуття, ніби гравці починають там частіше хибити з цих діглів і не влучати, ніж там давати якісь приголомшливі хайлайти. Нема в тебе такого відчуття?
Можливо, в певному сенсі є. За CSGO ми бачили, звісно, моменти, коли ді випадали з мети, і тоді ми їх взагалі майже з вами не зустрічали на сервері. Але при тому так, коли дігли куплялися, вони часто приносили імпакт. Куди там далеко бігти, за прикладом, у нас буквально в перерві між половинами показують один з таких досить легендарних хайлайтів девайса, де той на оверпасі, залишаючись соло, дає мінус 5, наскільки я пам'ятаю, може мінус 4. Але окей. У нас щось супершвидкий раунд зараз відбувається, тому що в флопі вже залишається один проти двох, що то за пістолети. Вони то відпрацювали так, що тепер вони в більшості, і флопі треба брати черговий для себе клач, один в два. Один такий він потягнув у першій половині, чи зможе взяти другий проти пістолету, вже спали в позицію, 5 куль, треба релоудитись, і бажано знайти другого опонента. Так, ну зараз він просто на рапі, широкий стрейф, перестрілює першого і побачив другого, що тому... Сюша коктейль. Що тому Сюша? Коктейль. А кітів-то все одно немає, є смоук, накидає його флопі, починає рахувати. І зараз розуміє, після цього смака радше за все дефузу не буде. Хоча флопі все одно йде на зближення, Сюша його забирає. Ну і часу наче вистачає. Вистачає. А куди квапилися героїки? Не можу розуміти, навіщо, ви знаєте, що там пістолети? Вистачає точно. Комбаксі квапилися. Наче. Наче так. Ось і чого не можу розуміти. Ти знаєш, що в суперники пістолети, і ти колиш фаст на Б. Ну так, це з категорії маячня, звісно. Те, що GT дав в тріпл, абсолютно ніяк не нівелює цей ризик невиправданий абсолютно. І ось вам пістолети, які виграють. І знову, ну я як адепт 5-7 вже багато років, ну тому що я кривий для того, щоб зігла влучати хоча б кудись і колись. Тому да, 5-7 в такі моменти на дистанції короткій дає тобі ваншот. Ви бачите, ну ось Соу людина останнє грала в листопаді 20-го року в КС на просцені, все одно влучає з 5-7 на два раунди поспіль на кіл. Нормально себе відчуває, і тепер його команда від цього буде відштовхуватись і потенційно виходити вперед по другій половині. Ну так, 5-7 це можливо не те, що недооцінений пістолет, але ну він дуже імпактний, скажімо так. І ось вже ситуація для героїв 5-3. Ось вже останні гроші для комплексів. Вони можуть вийти, випустити точніше суперника навіть вперед. Можливо, дещо Тесес загрався, підставився все ж таки під GT, але і сам GT на лоу ХП. Ну добре, зараз не там 3-5, а 3-4. Це щось гарантує, та ну наче ні, перестрілки рампирам попросту не випускають, знищують Еліджа, знищують Хелзерка. Соу свій перший мінус робить. Ну і далі все, що йому потрібно, це просто сейвити. Ну, не знаю, іноді дуже дивні рішення приймають саме капітани. Ось, наприклад, нещодавно Монти грали проти Найнзі, це 11-та команда світу. Монти виграють 11-2, знає, що там може бути форс, колиться на мапі, Денюк фас на А. І що ти знаєш, ну, що ти думаєш, підсумку відбулося? Додаткові! Просто додаткові! Та за що? Та, так, причому там ще пощастило, тому що Бонда навіть програвала 11-12. Через що? Просто через те, що ти не можеш проти пістолетів поповзати по мапі, а замість цього ну, ти ризикуєш, ти береш на себе гембл, гембл укріплення якогось, або там рандомних якихось фрагів. І іноді цей гембл працює проти тебе. Ось вже економічний раунд для комплексіті, і ось вже героїк можуть вийти на перевагу. Ну, все потроху до цього саме йде. Раунди з пістолетів стояли на заваді виграшу багатьох матчів для команд, і багато хто цим хворіє, на превеликий для себе жаль. Тут то пістолети, воно і зрозуміло, до чого все ведеться. Одна втрата, це Соу загинув, який, до речі, дарма часу не гаять, намагається забустити собі стату, відірватися від Кіксану далі і далі. На пістолети полетів швиденько, ну та-та, десь ми таке вже бачили, у нас тут трошки чатику. Ти виглядаєш гарно сьогодні, Флопін. Це, до речі, правда, база. От такий намагаються ось збити Флопі з пантелику. Невеличкий флір. Та. Люди думали, що, ну... знаєш, на ESL це ось скло напівпрозоре, встановлене для того, щоб люди якось бойові кличі, гримаси могли одне одному бойові якісь влаштовувати, а там тобі чисто С'юж підморгує. Ще надсилає поцілуйчики воздушні. Ну тут важко тримати себе в руках. Та щось комплексіті просто возити по мапі починає. 5-4, Кіксан червоний залишається. Різкий вихід через А-мейн. І ви тільки подивитися на кількість смоків на радарі. Там десь 5-6 їх було. Хелзер з останніх зусиль.
робить даблкіл, Еліш йому допомагає, розмінює самого Хелзерка. Ситуація 2 в 2, і ось він, Тесас, його вихід. Він знищує Еліша, JT залишається один. Бомба вибита від команди Героїк. Це, звісно, їм нічого не гарантує, але свою перевагу вони вже награли. І головне для них зараз не нагодувати JT. Вони перед його обличчям розкидують смоук. І що зараз робити? Потрібно чекати 20 секунд, а потім вже розігравати клатч. Хтось поясніть мені, як у Тесаса працюють ці спреї техніки бойового краба, коли він боком виповзає навприсядь, затискає тридцятку земки, і в нього нормально контролюється спрей. Наче взагалі ніяк не розкидує кулі на ходу, хоча в теорії мало би. Він досі фуловий, у Кексана, звісно, з ХП все куди важче. І тепер містер JT має дивом якимось чіплятись за раунд, бажано швидко вимикаючи першого. Ось таким от способом, але з Тесисом то ти нічого і не зробиш. 17-9, ось і він, головна надія сучасності та й майбутнього теж Героїк. Мені сподобалося, як тімейт, знаєш, так по так по-батьківськи, просто потиск Кексану руку. Тобто, ніби, знаєш, він прям йому дякує. До кожного дня таке відбувається. Зазвичай це або кулачки, або ти даєш п'ятюню, а тут ти просто тиснеш руку. Знаєш, як сказав Бекван, тисну руку, обіймаю. Yeah. І ось руку потисли, поки що не обійнялися. Ну і Complexity, звісно, в тільті їхній Ancient. Як би вони його там не тренували, я впевнений, що вони інвестували в нього свій час, поки що не працює навіть проти команди з тренером. Так не працює настільки, що тренер наразі йде зі статою 11 на 14. Для розуміння, в Гріма 7-15. А в Хелзерка, Вавіка, алло, Вавіка 10 на 12. Тобто навіть він відіграє за статою гірше, ніж Соу. І так, я розумію, що там дещо а Еко, Фрагі і так далі. Але ну сам показник. Тобто люди там після, знаєш, зайдуть на Хел ТВ, не дивлячись Best of 3, такі, ну що ж, Соу, респект, нескінченний. Так, поки, я думаю, його стата буде краще, ніж під вже завісу його кар'єри гравця в хаву. Все йде саме до цього. 11-14, дуже-дуже непогано. Це що, фаст Белли, тепер пістолети в руках у Complexity! Результат поки той самий, Кексан мінус 2, Соу ще один фраг. Пістолети так і не доходять до бомсайту нормально, тільки у вигляді одного єдиного Еліжі, якого теж не вистачає. Знову стрік з 5 раундів, і дістається він Героїкам. І ось знову різниця рівнів. Так, я розумію, що тут раунд з Текнайнами був і все таке інше, але свої пуші або на Аплент, або на Б бездоганно Героїк виконували, і завдяки саме цьому вони награли свою перевагу 5-0. Ну, не знаю. Все ще є шанси повернутися. Complexity самі про це чудово знають. Тобто в першій половині було повернення, зараз в другій. Не така велика відстань. Питання лише в тому, наскільки працює ваш напад. Ну і наскільки Хелзер зможе робити різницю. Поки що Героїк вибивають центр, одразу накидують моліки, не випускають суперників, дуже підгорів, до речі, Нерц. Отак Сюш його прикриває, перший мінус, розвернутися на другу, зараз буде вихід смоук. Виходу в смоук нема, 5-4. JT намагається когось знайти, вихід смоук є, але трохи не з того боку, Тесас ворвався, забрав таки флопі, і тільки після цього JT знайшов розмін для себе. Сюшу дають можливість відійти, напад вже потроху схиляється до вриву на Б-сайт, всі три гравці поблизу, але й Героїк усвідомлюють, що це найбільш урагідний перебіг подій. В них також трійка біля Б була донещодавна, тільки зараз Соу підійшов ближче до мідову. Хвилина часу. Що робити? З вибитих ділянок мапи в Complexity майже нічого нема. Вони просто сидять на лобі. Я так розумію, Героїк пішли в піджими, ризикують підставитися під Хелзерка, він розвертається! Яка халефа, Нерц просто ховає двох гравців, падає Хелзерк, падає Грім! Ну що таке відбувається? Алло, Complexity, ви проти тренера граєте, в тренера стата 12 на 14. Можливо? Ну, складаються, обставини складаються таким чином, що в колів мапа The Ancient просто загалом не готова, а може десь не щастить, а може вони десь тільки там на мінус моралі, на мінус обличчя дограють, не знаю, але Героїк виглядають просто чудово в порівнянні, знову ж таки, на контрасті з Complexity. Весь експіріанс гри в Competitive Counter-Strike в одному кліпі щойно було, ви контролюєте той піджим, тільки ви відвернулися, звісно, 15 людей, 160 хаєшок, під 33 флешки вилітає на вас, і все це за 3 мілісекунди. Ну, такий дефолт стався. Дуже прикрий для Complexity, але що ж поробиш? Маппойнт для Героїк. І здавалося б, таке рішення дещо ризикує.
атакований у виконанні героїв, і ще б секунду посадів там Хелзерк або дві, і радше за все комплексіті. Ну, вони точно впоралися з цим піджимом на рампу, але могли б, ну, могли б навіть і виграти. А тут ось бачу, де як склалося. Тут тільт! Це тільт, шановні. 12-8, і один з чотирьох раундів необхідно взяти героїв, щоб святкувати перемогу на Ancient. Просто інсейн, гайз, з Тесисом не посперечаєшся, 19-11, дуже непогано себе відчуває зараз. Та взагалі, чорт забирай, вся команда нормально себе відчуває. Не зрозуміло, як воно буде на вертіго, бо комплексті одні з небагатьох, хто досі час від часу, як мінімум, залишає в драфтах мап вертіго, а інколи і пікає, як це сьогодні сталося. Тож, що там зараз у героїк, як складаються справи, це поки під питанням. Мапу мало хто грає, як Мур підмічав. Надто, звісно, є причини. Я не знаю, той один раз, що я зіграв вертіго, це був останній раз, коли я запускав CS2, в принципі. Тому таке діло, щось Асайд став на любителя. Зараз я вам теж дещо цікаво розкажу про вертіго. Ну, може, потенційно цікаво, давайте так, після цього раунду, адже він вже розпочинається з ентрі, і все ж таки ми відповіли на питання, поки що завіком відіграє не Соу, цю роль виконує Нерц. О, і він вміє насправді стріляти, не те, що прям дуже стабільний авік, але він такий перте, знаєш, у нього стайл дозволяє флікати і так далі, тобто він вміє це виконувати. С'юж, цікавий кут, Нерц, другий мінус, ну і третій! О-ля-ля, Нерц, це було чудово. І таке, знаєш, знову враження, що комплексіті після раунду пістолетом, котрі вони віддали, просто посипалися. Ось морально. JT зрозумів, що кол такий собі. Давайте так, щоб не лаятися тут його тімейти. Зрозуміло, що, напевно, на цьому кінеці героїк з тренером все ж таки згенерують сенсацію і виграють першу мапу свій вибір. От такої героїк виграють Ancient, і не те, що сильно відчувалось відсутність якихось снайперів зараз. З тренером, а то перемога в першій мапі, якась або рандомна, або якась підготовка, вона, в принципі, може бути. З іншого боку, ми зараз дивимося все ж таки на Best of 3. Саме Best of 3 дозволяє вам забути про першу мапу і сконцентруватися на двох інших. 100% вінрейта в комплексіті наразі, ну і лише 40% у героїк на Девертіго. Причому останні вони мібрам, наприклад, програли взагалі 2-13. Ну, програші проти BIG і комплексіті були близькі, 13-16 і 11-13 відповідно, тобто це свідчить про те, що напевно героїк цю мапу відчувають, але вона не є їхньою основною. Бажаємо вам, шановні в чатику Твіча, приємного перегляду, пишіть, за яку команду вболіваєте, ну і поїхали спостерігати за першим пістолетним раундом. Так, купа гранат у комплексіті присутня, з іншого боку два гравця з дуалберетами у героїк, чий сетап спрацює краще, різні філософії, адепти багатьох пістолетів чи адепти купи гранат. Хто переграє, ось і вони, улюблені виходи на А. Сайт Іксаном вже помітили. Мінус 35 хп для Флопі, затискається боковий. Ну і взагалі тримаються під контролем вся ситуація, як Іксан. Нерв дають по мінусу вже зараз, грімфейкує по бомбі, але поки й не встановлює. 3-4 тепер залишаються комплексті із встановленою бомбою мінус Іксан. Ну, розмін є. Для комплексіті плюсовий є встановлена бомба і піджим вдвох від героїк з А-рампи. Питання в тому, чи зможе С'юж уцепитися за мінус. Він забирає Хелзерка, прочитав суперника під собою. Йому не допомагає. С'юж даблкіл, Еліш залишається в клетчі 1-2. Він червоний. Всі шанси в героїк на перемогу в цьому раунді є. Відчайдушно намагається Еліш внести якусь шкоду, якось влучити по голові. І весь цей час бомба дефузиться. 1-0. Перемога героїк в першому пістолетному раунді. Ще й Еліша забрали під кінець. Я хотів вже говорити, що відпустити ту бомбу, зіграти з тіммейтом у вас є на цей час, але по факту все правильно зробили. Еліш трошки розгубився, він якраз і чекав, що його будуть пушити вдвох. Що і спрацювало на користь героїк. Так, так, так. Пістолетку вони все ж таки виграли. Хоч і важкувато було, але С'юж, о, який задоволений. Тим, що дав мінус 2, червоним останнього залишив, для нього було ізі. Чи Ізі буде тепер вигравати проти Форса такого? Я, чесно кажучи, не впевнений. По закупу все виглядає солідно. 4 галіли, 1 дігл, навіть якісь мінімальні гранати є. Комплексті спробують чепитися за старт, не відпустити його.
МС Тандир тим часом проводить рейд. 47 глядачів. Дякуємо дуже, Олеже. Ми дуже на це чекали. І ось, нарешті, і Сергіс, і Тандер. Всі тут. Всі спостерігають за можливою потенційною сенсацією, як перемога Героїк з тренером, ну, з рахунком 2-0, наприклад, чому б ні. Але наразі Героїк треба впоратися з Форсом від Complexity, з Форсом доволі потужним. Тобто Галіли, і цей Галіл вже працює і у виконанні Флофі, і у виконанні Еліджа. Стакнута рампа просто розноситься вщент гравцями Complexity, вони опиняються 5 в 3. Героїка, як же так? С'юж, Нерс нікого не знайшли, але є Кексон, Кексон! Два кіли, Теса ще й мінус Грім до того. Втратили капітана, можливо, але яка різниця? Соу і Теса з 35 хп на двох проти одного єдиного GT, у якого тепер 28 хп. Ну, слухайте, така дещо рандомна ситуація. З одного боку, GT може розкрутити свій МП7. Ну, і в принципі, що по одному там влучити один раз, що по другому один-два рази, це окей. А з іншого, в Complexity все ж таки перевага. І тут вкрай необхідно зіграти разом. 27 секунд, втрачена бомба на піджим. Йде Тесас на зближення з GT. Він спочатку зайняв позицію за B1, трішечки почекав, поки суперник піде на релот, відкидувати свої останні гранати. І відчувши цей момент як справжній хижак, все ж таки виграв цей раунд для команди в Героїв. Другі, ну і треті подарунка, братча, за все теж їм поїде. Таке відчуття, ніби вони починають просто пертися. Мені подобається, як Тесас грає на очікуваннях свого опонента, розуміючи, що там буде зараз тунельний зір, сфокусований на розпік позиції, яку він знає. Він бачив там обох гравців, намагався з МП7-го розіграти. І Тесас спокійно, дарма часу не гаяв, пішов пушити. Так, це ризик, коли ти червоний, але інколи ризикувати в кейсі треба, і зараз це дозволило стартувати з стріку 2-0 для початку, але потенційно третій раунд дійсно виглядає досить ймовірним, але не гарантованим. Тігли-то є, є і тек, ух, є і правди. І Кексан, даблкіл, однак далі він вихватив свою гранату, можливо, там і набоїв вже не було, і в принципі його розміняли, однак це все ще економічний раунд. І взагалі важко уявити, попередній раунд Complexity програли 5-3. Ну це тупо шок, насправді. Вони знайшли два ентрі, порожній бе-плент, однак там потім залітає якась МПшка, далі залітає мід, і ось ви Complexity, ви вже програєте раунд. Ну добре, тут поки хвилини часу, думають Complexity, як їм відіграти, як їм хоча б донести бомбу і заробити додаткові грошей. Ну а в Героїк наче все під контролем. І людина в гепі, і людина біля конектору. Ага, ну ви Бус намагалися зробити Complexity, він зараз, ну, так набирає популярності через те, що новий коннектор додали. Але вони топнули, ну і просто дали по собі інформацію. GT 1, його забирає Nerds 3-0. Ну, хоч так. Не відпустили в кінці, не віддали ніякі девайси зайві. Все, чекають, рукостискання чоловіче, потужне таке між гравцями Героїк. А ось приводу вітати одне одного у Complexity ми як такого зараз не бачимо. Щось вони наче намагаються під А грати частіше. Та поки ми девайсів з вами не бачимо, не розуміємо, наскільки воно ефективно. По нулю мінусів досі у JT і Гріматі, так і не знайшли для себе першого фрагу. Що, не вже швидко під Б спробує зіграти, ми вже чуємо там екшен. Ми вже бачимо навіть його в певній мірі. Нерц зможе відійти безпечно для себе. І, на щастя для нього, бо його готувалося і прострілювати, і накидати коктейлі під нього. Відійти було слушне рішення. Тесаса нам показували, про нього спілкувалася наша лайв-студія. Цей данський гравець непогано відчуває на інтуїтивному рівні, як потрібно відігравати проти А-рампи. Тим часом Флопі відіграє на заздалегідь зайнятій рампі Б. Соу з трейфіками обережно перевіряє наявність суперника на мідлі. Все його завдання дати про це інфу, бажано не вмирати, ну і, можливо, відкинути якісь гранати. До речі, не так багато гранат вже залишається в Complexity, я бачу в них рівно один смок, і вони концентрують свою увагу під Б. Наразі буде випробування для Тесаса, перепрошую, для С'юша і Нерца. Нерц поки нікого не побачив, тож навіть інфи нема 100%, але у опонента є два коктейлі. Тому теоретично можуть змусити зміститися в позиціях. Якраз Юшу заважають. Нерд зараз сам по собі. Його це не зупиняє. Два кіли в один спрей. Соу ще і зруйнував надії Гріма пограти в КС. Нерд стрібл є. Чи буде квадро? Ні. Це Хелзер, звісно, динають. Але клач виграти такий все ще надважка місія, з якою Хелзер не впорається. Соу пре на вас. Вас спиляють Complexity зараз. Оце так фокуси Героїк.
Вони вже просто волають з цих ситуацій. Ви тільки подивіться на драматичні, трагічні обличчя гравців команди Complexity. А знаєте, в чому ще іронія долі, так би мовити? Соу зробив свій фраг якраз таки по гріму. А знаєте, чому це цікаво? Ну, принаймні, з моєї точки зору. Саме грім відіграв з рахунком 7 на 18, тобто в мінус 11 на попередній мапі. А Соу зіграв в мінус 2, тобто грім зіграв гірше, ніж тренер. І я не знаю, звісно, професійні гравці, вони про таке не думають, але ну, я б на місці гріма був в тільті. І потім починається наступний раунд, і той самий тренер тебе на мідлі знищує. І потім Соу після свого фрагу прийшов під Б і ще знайшов один мінус. Як вам така новина? До речі, про знищення. Зараз Кексану не позаздриш. Що ти робиш, Сіюш? Ну, типу, ну серйозно, дядь. Окей, героїк вирішив руйнувати традиції і 5 поспіль не отримувати для себе, схоже. Щось те ССНР тепер мають 2 в 4 вигравати, і ще трохи і приводи для реготу та щасливих писків з'являться у комплексіті. Та, чесно кажучи, героїк тут щось, ну, загралося. Я наче знову почав дивитися рівень конфіденсу матч Spirit OG, знаєш. От настільки в себе героїк повірили. Ну, не знаю. Може, Сіж думав, що він влучить по-червоному і зможе відійти. Тобто розумів, що йому потрібен фраг. Тесос на сендбокса. На нього ніхто навіть не звертає увагу. Моліка ніякого нема. На жаль, немає підтримки. Перший. Лише один. Що ж? А ти за комплексів вболіваєш, ти так реагував? Та ну я ж у цьому моменті, і мені було сумно за них, якби вони не чекнули. Ну, вони і не чекнули, але якби вони відкисли навіть в такому раунді. Хочеться хоч чогось побачити від комплексів, я не знаю. Бо це дуже сумно і погано все. Поки так. Як і їхні обличчя теж сумні, але свій раунд вони виграли, виграли раунд з пістолетами, можна сказати, відновлений вселенський баланс, адже такий самий раунд виграли героїк на попередній мапі. Тому все наче окей, і можливо це початок веселого, довгого шляху до камбеку, як на мапі Девертігу, так і можливо загалом Best of 3. Ну все ж таки, ну це комплексіті, ну це чемпіони останнього ESL Challenger, турніри з призовим фондом, $100,000, в них легенда Еліч, вони не можуть програти 0-2 героїкам з тренером. Це неможливо, нуль шансів. Нуль, зеро. Неможливо, це абсолютно. Ще раз дивимось. Ну, це хіт-парад помилок з боку героїк було, там і С'юж підставився тут. Не те, що помилка саме виконання у Тесоса стрільба не пішла, таке теж інколи трапляється. Ми знаємо Тесоса, він міг і всіх трьох там вбивати. Теоретично, можливо, трошки розгубився в бажанні заспрейти, коли треба було більш методично розстріляти своїх супротивників. Та як би то не було, Complexity знайшли для себе перший раунд, чи можна і привітати, чи початок це боротьби, поки зарано казати. Але надія потроху може з'являтися, берете ще один раунд, і на героїк вже чекатиме економічний раунд. Ой, Кіксан пішов ініціювати піджим на гепі, відчайдушно намагається Теса знайти розмін, але Патрасерак, все ж таки він грав з четвіркою, Патрасерак його знайти не було великою проблемою, тому Грім зробив цей другий мінус, Хелзер вже 20 хп. До речі, саме Хелзер, ну я зайшов просто на Хел ТВ, подивився на скорбот, і він на розмінці просто знищував модельки гравців героїк. Це просто, знаєш, таке відчуття, ніби він дав собі установку, я не програю героїк з тренером, я не програю героїк з тренером. І так після кожного фрагу по АФКшним гравцям команди героїк. Головне тепер так само влучати, коли вони рухаються, бо поки 3 на 5 не можна назвати якоюсь неймовірною статою. На відміну від 4 на 1. Яка у тренера героїк є. Та тут треба ще більше, С'юж віддається. Мені здається, ну щось героїк, знаєш, вони почали пулити відносно. Занадто нахабно граючи в КС. І за це їх карають вже другий раунд поспіль. Можливо, треба протискати паузу, просто подихати. Розуміло, що в такій ситуації Соу може говорити з його гравцями, коли йому заманеться він. Безпосередньо з ними грає. Та зараз фокусу то й бракує команді. Вони хіперагресують, вони оверпікають, беруть ризик, який не оправдовується. Тому що, ну, от реально, у Тесоса 30-ка. Соу, підкажи, братан, що та МК, яка в тебе в руках, вона прострілювати в дим ефективніше дозволяє, ніж та, що була у Тесоса. Ну так, а може з іншого боку, це частина плана на Vertigo в героїк загалом. Тобто нав'язувати ці перестрілки, пробувати учепитися за свій там плюсовий розмін, наприклад, як на Рампіо запустили Кексана. І так, його очікували одразу, а може б не очікували. Він ініціював би розмін, а далі... Слухай, як це якась нова мета?
Чи що, Сіша, просто тиснути руку. Ліворуч, праворуч. Всім привіт. Головний фанат Квана. Що ж, а я що маю на увазі? Може, героїк це їм потрібно? Тобто постійно тиснути, а не там стояти АФК. Все ж таки вони позаду по шансах на Вартіго. Як загалом, відштовхуючись від вінрейта, так, і враховуючи наявність тренера. Хоч по статті соло це і не скажеш. Тому, ну, це поки що не працює. Але якщо працювало, ми пригалом, щоб волали такі, вау, героїк, що ви вигадали? Боже, яка біня на рампі. Знаєш, просто іноді це працює, іноді ні. Поки не працює останні декілька раундів, і для героїв це нагальна проблема зараз, яка коштувала їм економіки, вони віддавали головні раунди для себе. Хоча при тому мені здається, що рішення з їхнього боку були не те, що суперефективними. Окей, буває і таке. Зараз зверніть увагу, Soul як справжній ідейний лідер, тренер команди, не байтер. Засейвив Емку і перекинув своєму найкращому аймеру в команді, а саме Тесису, її. А він гратиме спешкою. І ось Тесус вже віддячив своєму тренеру, віру в себе, і реалізував на перший кіл. Ай-яй-яй, Хелзер. Краще було на розмінці на вармапі стріляти Завіка, ніж з Калаша, можливо, дало більше користі, як ми бачимо зараз. Ну, він просто віддався. Ну, тобто промахнувся, знаєте, в такій ситуації не зміг відійти. І ось він сайленсер. Це, звісно, нічого не гарантує, але є і Калаш в нерце, є і П-250 в СОВА з армором, що теж доволі важливо і зручно. В нерце такий, ну, не те, що прямо фенгл, але заіміти можна. І ось на це нерце розраховував. Мінус хлопі, 5 в 3. Як вони відводять зараз пресіл, Кексан віддається, Нерд загинув ось. Що-що, загибель Нерца може все ж таки внести свої корективи в долю цього раунду. 17 секунд залишається всього-навсього, JT і Грім проти трьох гравців. Спробують встановити бомбу, їм це відпускають. Але чи відпустять Гріма зараз? В нього ні, не залишається хп, JT один один проти Тесиса. Тесиса 46 хп, відсутні кіти. Шанси на клатчі в JT просто приголомшливі, але один хедшот може його врятувати, і цього не буде! JT повністю і цілком переграв Тесиса, поки Данець переймався за геп. Однак, з, ну, як для раунда, з двома девайсами, як для економічного, цілком окей, можна сказати, це для героїв. Знову ж таки, якщо б Нерц зміг пожити, або якщо б Тесис, наприклад, знайшов би там ще один мінус для себе, або якщо б Соу пожив і не піймав би цей раз, ну, не те, що рандомний, але, ну, такий, ви знаєте, неочікуваний хедшот з гепа, все пішло б трішки іншим сценарієм. Не можуть комплексіті прям дуже гарну економіку для себе награти, хоча залишок все одно в них є, навіть не зважаючи на 4 втрати в попередньому раунді. По Тесису видно, він би хотів більше в тому раунді дістати для себе один той самий фраг фінальний, який би дозволив героїк відсвяткувати п'ятий, його забракло. Все ж, VGT зіграв нетривіально, дуже мобільно рухаючись, чим і заскочив зненацька свого опонента. Ось тут дали таймінг для Нерца. 9-3, тим часом він вже йде. Також є причина інколи дропати йому девайс в цій грі, судячи з усього. Бо Нерц трошки на Unstoppable моді грає зараз, і вам потрібно, щоб у вас був такий гравець під Б в героях, тому що, знаєш, у багатьох команд в нападі є звичка тримати одного під Б на сходах, щоб він там час від часу шукав моря погоди, якісь фраги знаходив, гойдав опонента. І якщо проти тебе грає Нерц, якого настільки летить в голову, то тобі дуже складно таке робити. Ну так, а зараз вже 5-4, і все одно комплексіті рухаються під Б-сайт. Це не ставка героїк, а, на жаль, для них вони якраз таки протилежний бік стакують. Але завдяки ось цим гранатам, в принципі, непогану шкоду вносить зараз Нерц, але потрібна хелпа, і на цю хелпу несеться до нього Тесис. А сам Нерц ховається поки що за першим, і наразі для героїк все очевидно. Це 28 секунд до кінця, і це буде кінцевий вихід на Б-героїк. Так і не вийшли з рампи, і виходити вони в підсумку будуть на 4 девайси. Запальняє. Я запальна на вихід для захисту. А що ви тепер будете робити? Нічого, горіти в тому коктейлі! Нерд затискає, Soul палить! Ні! Це фільм пила відбувається. Зараз тільки шматочки дрібні залишаться від комплексіті в такій спробі виходу. Треба сейвити хоч щось. Авік та Калаш. Аліша Хелзрук забирають в наступний раунд. П'ятий героїк знайшли таймінг, на якому все ще був Молі у героїк, це який злочин. Як вони поважають одне одного.
Піксана ж сам вже з посмішкою тягнув цю руку до тімейта. Це бай останні надії, комплексіті знову могли вийти вперед. Ну це просто тільт, як сказав би класик. І по обличчю Гріма це зрозуміло. TC намагається врятувати стан своєї команди. За освітою виявилося, він взагалі хірург. Уявляєте собі таке, отримав вищу освіту в американському університеті. Ну і зараз, як справжній хірург, він намагатиметься врятувати свою команду, просто витягнути з того світу. Адже, ну, напевно, зараз очікує останній бай комплексіті, я правильно розумію, бомби в них не було. Тобто бай буде повноцінний, але якщо вони програють, герої можуть розраховувати на перемогу в першій половині. Потрібні точні, обережні дії від TC для того, щоб врятувати комплексіті у такій важкій першій половині. До речі, з економікою все не так погано, як здавалося. В них по 2000 у трьох гравців досі залишається, у Гріма 1200. Тобто з бомбою взагалі може вийти нормальний бай в наступному раунді або банально сейвити. Це гарна новина, безперечно. Але погано, якщо ви віддасте все ж опоненту першу половину, до чого і наближаються потроху героїв. Попі піймав аркаду, але тільки одного зміг зупинити. Про те, що був поблизу Нерс, він, звісно, зрозумів. Та ось біда в тому, що його позиція не передбачала можливість дати і другий кіл. Хелзер вже другий раунд поспіль відчайдушно намагається в цей піксель піймати когось на гепі, і під нього просто не відкриваються. Впевнений в собі Нерд знову займає позицію за Б1, ну і... Слухай, впевнений в собі опорник, тобто він не закривається, він рухається туди-сюди, перевіряє, кут тут перевіряє, кут там, на стрейфіках, значить, поспостерігав. В нього ще є смок, і цей смок він до останнього намагається ділеїти, і так, власне, і має відігравати опора Бесайду. Тим часом на Теса залітає Молік, він миттєво на це реагує. Тушить? Ну, погано потушив, йому довелося стояти в смоку, так що його і вшити могли теоретично, та він відійшов. Нерц. Ні, ну, чесно кажучи, це взірцева якась опора Б, як мінімум проти комплексіті. Вони тупо не можуть знайти можливість його зупинити. У Нерца тут соло гра своя, він Tower Defense якийсь проходить. Флешки коляться, він виходить, робить другий кіл для нього в цьому раунді. Нерц, ну я не знаю, що з ним робити, тільки завіка вскривати зараз можливо. І навіть цього не виходить зробити, Нерц! Unstoppable! Насправді не було помилкою, якщо поп-сервер просто увесь раунд показував би нам повку від Нерца, тому що це насправді зразкове, як сказати, зразковий захист. Ну просто він все зробив. Зробив все для того, щоб самотужки звернуть увагу. А значить, самотужки прийняти цей вихід. І мені окремо сподобалося, він прочитав, що зараз на рампі Б буде авік, вийшов на широкому, знищив одного гравця і далі просто добив цей АВП. Нічого з цим не можна зробити. Грім вже починає дуже і дуже сильно нервувати. Ось вони останні гроші вирішили. А, я думав, що вирішили комплексіті зараз просто настрибнути на Б, якось звільнити цього Нерца, але ні, вони просто зайняли простір. І спочатку раунду починає кадувати С'юш, і Нерц своїх суперничків смаколиками у вигляді хаєшок. Вже 59 в GT, 81 у флопі. Думаєте, як би задушити того Нерца? Було видно по Гріму, що саме про це він думав весь цей час. Можливо, центру мапи не вистачає, щоб якось менш комфортно було грати Нерцу, бо зараз у них зі С'юшем тут реально розваги кожного раунду, пошук фрагів найбільш яскравих, які тільки можна. За попередній раунд Нерц встиг активно зіграти в трьох близьких позиціях, постійно по таймінгу відкидав гранати і колив їх від тімейтів. Що-що, а на Б-пленті наче закрито у героїк. Якщо комплексіті не покаже там якихось чітких рішень, і поки, ну, ми нуль раундів бачили з залученням мідла від комплексіті, я розумію, що це не найбільш популярна позиція на вертіго, якщо там міряти це з мідлом на дасті, на міражі, наприклад, але час від часу зайвим це не буде. Так, ну тут розміни, Хелзер залітає з даблкілом, але Сова не зупинити, вже дабл виконує тренер команди Герой. І цей бай останні надії просто руйнується, як здається, емоційний стан самих гравців команди Complexity. Еліч в клатчі 28 секунд, 1 в 3, клатч вкрай важкий. Бомба десь на пленті, де суперники, він може тільки здогадуватися, ну окей, на новому коні, він побачив одного. Починає перейматися вже за цей кетвол. Іде на зближення, 16-15 секунд, Кіксан вилітає на широкому, 7-3, до бомби навіть і близько. Справа не дійшла. Ну який просто красунчик Соу. В попередньому раунді він накидував флешки, значить, на Ерцу, і під них Нерд робив свої мінуси. В поточному раунді він теж накинув її, здається, С'юшу під Б. С'юш під нею зробив мінус. Сам повернувся під Дай, зробив цей дабл.
Ну як? Як це зрозуміти? КД 3.5 проти Complexity на їх коронній мапі. От такої. Неможливо. 7-2 іде Соу і встигає сапортити під В і вбивати під Аплентом. Після такого бажання анінстальнути КС у Complexity, мабуть, захмарне. І ось він, той самий, омріяний мною, мабуть, мідл. Не знаю, як Complexity до цього ставляться. І хто б це мав приймати, як не Містер Соу, який вже знає, що тут хтось з його опонентів ховається. Два коктейлі, окей, щоб точно не йшли. Смок йому заважає грати, але, в принципі, інфата збирається. Ну, впевнено рухається. Ну, тобто, по мувменту, ну, звісно, є питаннічка, але не в мене. Мувмент краще за мій 100%. Ну, тут перевірив, там пішов, просто закрився на респауні. Тут Кіксан тим часом виходить і майже... А, він робить даблкіл, він майже третього забрав. Тут Отесус допомагає, ну і все зачинено. Все, що потрібно було робити Соу, це виконувати свій алгоритм дій, котрий він виконував протягом попередніх раундів. І нарешті він отримав вихід, нарешті все це спрацювало, побачив, що його суперники вдвох виходять на, просто дав інфу своїм підопічним. Ну і ось він Тесос. Зараз фраг те, що зірвався, але загалом дуже впевнено він все це виконує. Хелзер залишається в клатчі, його закриває Соу. 8-3, шановні, на виборі команди Complexity. Ми бачимо рахунок 8-3 не на їхню користь, а на користь Соу і компанії. Легко чаті, і не перепрошую, в чаті, да. Перепрошую, в чаті питають, за місць кого Соу підписали. А чому би і ні? У Нерса нормально, завіком отіло до того. Нормальний план. Ви подумайте, подумайте про це. Може, вам тренер треба насправді, а Соу хай навалі. КД-4 у людинки. Ну, типу, що там? Як там у Complexity, де жоден не може в одиницю КД вийти зараз? Шок. Так ви розумієте, що реально лише в одного гравця Complexity стата зараз така ж сама, як в Соу. Але по КД ніхто навіть і близько не підібрався, по КД Діфу. Тут Нерц за ВП. І ось, на попередній мафі він нам продемонстрував, що, в принципі, Завіка відчуває себе дуже комфортно і зручно, впевнено, так би мовити. Знову починається раунд в перевазі для героїв. Це навіть гірше, ніж Ancient зараз виглядає для Complexity. Настільки багато тільту в них має бути зараз через таку ситуацію. Бо, ну, взагалі, здавалося, по нападу тут більше опцій з'являється грати на оновленому вертігу. Та щось по комплексі цього і не скажеш, вони спробують прорватися, контакт зіграти. Насправді, реально, Тесса позиція під хедшот, а хедшот то й не знаходиться одразу, а потім буф, і цього все одно недостатньо, в нього 30 кемка, яка не дострілює. Достатньо, аби прибрати Еліжа з мапи. Хелзерк відкривається завіком. Кон під нього поки що не підставляється, і Хелзерк рухається далі. Перевірив кетволк. Іксан тут просто на стрейфак. Змушує помолитися Хелзерка. Чи буде якийсь трейд? Трейду поки що немає. Хелзерк ганяє коннектор. Кеп зайнятий заздалегідь. Хелзерк влучає по Кіксану. І ось він, Соу, в новому коні. Знищує флопі. Що далі? Далі треба жити. На жаль, Нерц не перестріляв Еліжа. Ну і розуміння посовує. Падає С'юж. Все ж таки, за місць рахунку 9-3, ми побачимо 4-8. Не знаю, чи влаштовує це Complexity. Вони мають грати там захисті другу половину, іначе захист на новому вертігу працює покраще. Але загалом ми вже бачимо справжнє Шоу. А мають бути собою задоволені, мабуть, гравці Героїк по такій першій половині. 8-4, так, 9-й не забрав, але все одно багато хто чекав від них гіршого результату, особливо, коли мова йде за гру з тренером. Ну, якось так воно складається, шановні. Хто б міг подумати, є шанси, що Complexity так і не зберуть раму докупи, але ми це побачимо у другій половині, поки у вас є чудова можливість перейти по QR-коду, який ви можете бачити під плеєром трансляції, або по банеру просто натиснути, або по посиланню, яке в чаті з'являється, і задонатити на реп для Азову. Прямо зараз переходьте, у нас досить серйозний збір на 1 000 000 гривень, за який деякі щасливчики отримують призи за свої донати. Про все це ви зможете дізнатися саме там. У вас є якраз декілька хвилин на подібні муви, а поки що невеличка пауза.
Чи вийде у комплексіті зібратися докупи вже в другій половині? В захисті на папері має бути легше, але без пістолетної серії комплексіті дуже швидко ризикують опинитися десь на межі прірви з 51-го поверху до нижньої сітки. Шлях може бути дуже і дуже короткий. Тож чекаємо пістолетку, сподіваємось на цікаву гру і бажаємо вам традиційного перегляду гарного. Щось я заплутався в своїх думках, настільки мене пантеличить гра Soul, який виглядає краще, ніж приблизно вся команда Complexity разом узята у першій половині Vertigo. КД-3 і 5 асістів, 4 флеш-асіста, АДР-64. Ну і за 8 взятих раундів героїк зробили навіть 9 ентрі-фрагів. Ну і пістолетний, ми вже спілкувалися неодноразово, що це дещо рандом, і десь там 50% і так далі. Героїк зараз, там, наприклад, якщо зможуть учепитися, то спокійно вийдуть на якісь там 10-4, якось додушнять останні раунди. Але з іншого боку, для комплексіті все ж таки якраз таки захист. Це, ну, має бути сильна сторона. Невеличка засідка на Б-сайті, і зараз вона може просто бути знесена. Дабл кіл від Хелзерка, топі, Хелзер приходить сюди, ну і все ж таки цьому пістолетному запобігає. Ха, інерція останнього грім вже забрав, п'ятий комплекс ті швидкий, під Б вирішили зіграти, коктейль полетів кудись не туди. Бо я в одному, чесно кажучи, подумки поховав флопі, бо було враження, що прям на нього коктейль полетить, і тоді все, сетап вже почне руйнуватися, тут ще й Хелзер встиг на увесь екшен дав свої мінуси. Ну, коротше кажучи, молодці. Як мінімум з місією виграти пістолетку вони впорались. І одразу форс! Нічого собі, ось це рішення, бомби в попередньому раунді не було, але героїк ніби або відчули якусь слабкість, або просто вирішили ось так гемблити, розуміючи свої шанси там на девайсах, наприклад. Не знаю, рішення мені здається вкрай дивним і самовпевненим, але якщо воно спрацює, то героїк отримують навіть більше бенефітів, ніж від потенційного виграшу раунду пістолетного. Тому спостерігатимемо всім селом і бажатимемо героїк успіхів. Стався ділей по таймінгу з коктейлем, спізнилися на один раунд. Є декілька хаєшек, вони теоретично будуть там одиницю підривати. На щастя, флопі таку позицію не займав, і тепер вже знають, де флопі знаходиться. ПТВшки будуть намагатися стеками вилітати, але Еліжа ніхто і не контролював. Він досі живий, відходить назад. Копа змістилася. Мені здається, героїк забарилися з таким виходом. Він міг би спрацювати як якийсь ефект неочікуваності, але поки там відкидається перший коктейль, перша пара хаєшок, друга пара хаєшок, флешки, то вже і всі, хто хотіли би, опинилися на потрібному сайті. Форс не спрацював, тому що якось і чекали його в плані того, де буде кінець раунду. Ну, тут, напевно, 100% була ідея, і ця ідея навіть могла б спрацювати, і першого гравця комплексіті знайшли доволі швидко, і цей юмп можна було пройти. Але, ну, ось якраз в захисті ми розуміємо, що комплексіті – це справжня професійна команда. Дуже жваво вони реагують на те, що відбувається, досить швидко приходить халпа, скажімо, на ПН, ну, і героїк просто, вже, можна сказати, майже втратили цю перевагу, котру з такими зусиллями награвали в першій половині. Ну, отже, рахунок на момент наступного раунду буде 8-7, ну і комплексіті його майже зрівняють. В якійсь мірі не пощастило з тим, що не вгадали позиції. Може, комплексіті молодці, тому що підозрювали про можливість от якраз подібної гри через гранати. Як би то не було, так, усієї переваги здобутої в першій половині вже майже й не залишилось. Це все витікатиме в всього-навсього один-єдиний раунд дистанції між командами. А по суті, то і це буде спроба виграти один девайсний. А ми ще не знаємо, на що вони здатні з девайсами в руках. Теса з діглом здатний робити магію, це ми знали досить вже давній час. Два кіли, знає про третю позицію, пропер би дати, а він є по голові! Теса з тріпл кіл, в нього ще більше половини хп є, на менше половини гравців комплексіті. І якесь розчарування було у флопі, він просто розкинув руки ліворуч-правоч, ну що я можу з цим зробити? Що, шановні, Хелзер 63 хп, JT 100, ну і він просто ховається за дефолтом, за другим, на стрейфіках спостерігає за рампою, звідки відбувається вихід.
Вау! Ще один мінус! 18-17 секунд. Чи очікує Теса, що настільки швидко буде під нього Хелзерк? Ні, ні, на жаль, не очікував. Встановлював бомбу одразу. Він думав, що Хелзерк буде глибоко закрити якось на сайті, значить, очікувати на самого Тесаса. Тому дещо поквапився, але ну трай це просто неймовірний. Ти там замовляв хайлайти з Дігла. Отримай, розпишися, пан Тесас не підводить у цих речах. 4 хедшоти, один з них прострілом взагалі. Шок. Насправді, від п'ятого мінусу його реально зупиняла тільки досить близька позиція Хелзерка, яку він не прочитав. І я чудово розумію Тесаса, на його місці, мені здається, багато хто теж думав би, що другий гравець буде далі. І не було впевненості, що він, наприклад, не в спині вже десь. Ну, коротше кажучи, пенте Тесас. Це, м'яко кажучи, в них ось тайм-аут, можливо, Тесасу треба трошки втамувати подих. Зробити так, щоб руки не тряслися, бо в такому клатчі, коли ти вже в одному кроці, в одному тапі від перемоги, нерви навіть у найбільш досвідчених кібератлетів можуть здавати. А ви уявляєте собі обличчя Джейсона Лейка в момент перегляду, значить, цього мисто в три протистояння? Ти, значить, тільки викупив зворотню організацію, заплатив 10 лямів, і ось воно як складається. Сьогодні у Копенгагені справжня спека, що взагалі-то рідкість для скандинавських країн. Але під час турніру Blast Premier, можливо, все. Спонсор показу GGBet. Підтримайте команди і розбурхайте реальні емоції. Як це вже зробив Нерс, розбурхав емоції Еліджа і знайшов перевагу для своєї команди. Мідл зайняти, ще й встигли зробити буст, і паралельно займають Б-сайт з сходів. Це спліт. І щось здається, що до спліта той не готові до кінця, з ним треба щось робити, та ніхто стерзи не контролював. Це коштувало життя двом гравцям захисту, і вже наче натякає на те, що так треба вшиватися на сейв решткам комплексіті, які представлені одним тільки капітаном GT, і того далеко не відпускають, втративши одного гравця, героїк виграють перший девайсний раунд. А ви розумієте, наскільки сильно Тесас в своєму майже клатчі натис на економіку комплексіті, і наскільки в ямі вони зараз мають перебувати? Можливо, там ще десь наскребуть на один бай, але ну загалом герої взяли тайм-аут. Костянтин, це вже не яма, це канава, мені здається, де економіка комплексіті лежить. Там 1400 звук. А вони без. Я перепрошую дуже сильно перепрошую. 9-7, ну все, оце. Окей, це останній бай. Тобто, якщо комплексіті програють, це 11-7. Це може бути якась перемога. Тут щось Грім переграв, я не знаю, або Кіксана. Якось його увагу відвертали з боку рапини, тобто з гори, так би мовити. Ну і все ж таки в це таймінгове віконце Грім потрапив і знайшов Кіксана. Там не було органбуста взагалі якогось, тому що Грім дійсно наче спавнився на сходах. Це спрацювало проти Кіксана, той трошки в шоці тепер. А знаєте, передемка Тесусу відійти би. В його моменті зустріли вже серйозний опір по двох позиціях, а самі героїк не змогли зачепитися за жодну з них. Небезпечний раунд. Нас з вами чекає. Героїк все ще не перехопили до кінця контроль. Зараз на межі ресету комплексіті ось найбільш відповідальний раунд для себе грають і починають його дуже непогано. Хелзерк, хедшот по С'юшу. Ну він показує, що цю позицію, як в першій половині Нерс, так і сам Хелзерк може реалізовувати. Пішов і взяв все в свої руки. Ось він, Хелзерк. Ось він, бай, останні надії для комплексіті. І ось він працює. Можливо, героїк слід було протиснути ще один тайм-аут, адже він так непогано спрацював перед попередньою перемогою. Але вони це не зробили. І, звісно, цікаве питання ти завдав, а як Грім взагалі опинився на рампі, чому його не чекали? Давайте подивимося. Це насправді був рандбуст. Гомер читає цього, як відкриту книгу. Грав один раз Вертіго в CS 2, все, знаю, як свої 5 пальців, відчуваю. Легенда. Найс, ну дійсно молодець. Хелзерку не те, що авік треба для того, щоб нормально імпакт носити на сервері. Радше навпаки, він як райфлер зараз виглядає кориснішим, ніж як снайпер, якщо чесно. І це надія, яка залишається в комплексі. Ще пограти Анубі сьогодні. Флешка обличчя, всі в банді! Без шансів! Кексан, Нерс в мідлі. Наче сліпенькі кошенята були. Ну добре, ладно, здається, це початок кінця. І третю вирішальну мапу ми все ж таки мали б тут побачити. Було б надто дивно і надто казково, щоб героїк виграли комплексіті в повному складі з тренером з рахунком 2-0. Все ж таки, і тут останні гроші для героїк, і на 3 в 5, і остання надія вийти зараз на ПЕМ. Ну,
бачимо надто зручні позиції в комплексі. Виживають вони в чотирьох, відгодувалися цими АК-47-ми. Здається, це все ж таки початок кінця. І не виграний форс, і не виграний клатч від Тесоса, і все ж таки за залитий раунд останній надії. Але ну все одно найстрайк. І може навіть герої, якщо зможуть якось повернутися, але ну насправді в цьому нападі загалом віри якось небагато. Це якраз та ситуація, де один раунд вирішував абсолютно все, коли був ресет у кол, коли в них була АМ-ка, декілька фармілок і пістолети. І це була гра на фінішну пряму. Там героїк не впорались. І тепер, трошки запізненням, але по проханню мого чудового колеги, героїк таки вирішили знову скористатися тактичною паузою. Всі чудові, і колеги, і Гомер, і, звісно, наші глядачі в чаті Твіча, котрі, поки тут тактична пауза, можуть приєднатися до збору на потреби Азову. Посиланнічка саме тут і саме зараз в чаті Твіча. Дуже в нас велика мета, 1 000 000 гривень зібрати. З них нам вже вдалося зібрати 353 тисячі, навіть понад. Тому, шановні, дякуємо всім, хто приєднується, хто підтримує Збройні Сили України. Всі, ну і звісно, всім, хто підтримує студію Майнкаст. Тут поки що флопі. А! 2 кіла, третій по приколу. Вирішили героїк після свого тайм-ауту розкидатися і різко вийти на Б. Їм це зробити не вдалося. Ну і все. Якось з пістолетами їх під Б вже чекали. Останнім часом проходували вони виходами на Б, на мідл. Комплексіті таки не здивуєш, як результат. І ось все. Тільки Soul & Nerds. Дві останні надії на хоч якусь інтригу в раунді. Та взагалі... Ну, дивишся, для Complexity все краще і краще складається. Вони один раунд 5 в 0 виграли, другий 4 в 0. Зараз є непогані можливості знову, щоб вижило 5 там, чи 4 гравці. І тоді вже як такий економічний раунд на порядку денному стояти не буде. Все мінус Soul, залишається знайти Нерца. Вибухівка втрачена. Еліш разом з Флопі перебувають на рампі. Нерц, розпік, мимо каси. 10-9, і ось комплексті, котрі виходять вперед. Петрович наш, до речі, питає, а чи чудові модератори? Модератори просто неймовірні. Дякуємо дуже. До речі, Петрович на першому без топ-3 придбав аж на 10 подарункових підписок. Можливо, він подарує ще. А дякуємо всім, хто тут у нас зібрався. Шановні, фоловте канал, якщо ви ще цього не зробили. Ну і до кінця тижня в нас буде розвага під назвою Blast Grow Stage. Ось тут розігрується 6 слотів на фінали Бласта з призовим фондом 425 тисяч, здається, і всі топові команди тут братимуть участь. Ось вона, ледь не остання можливість героїв чіплятися за другу половину. З нападом все куди важче, ніж захистом. Ми це з вами бачили. Важче і Тесосу побачити хоч когось до того моменту, як в нього вже залітає хедшот. С'юж намагається в соло вскрити Б. Одного знайшов, другого побачив. Без шансів для Еліжа. Але тепер до нього вже вирушає Грім. За електронікою С'юж шукає дев'ятку. Тут же перестріляти не виходить, а він був весь цей час один. Тіммейти не встигли, бомбу Soul не доносить. Вся увага на Кексана тепер, який має гойдати з собою Асайд. Ксан, може вихід? Потужний хедшот, просто без шансів для JT, 2 в 2, де бомба, бомба десь біля А-рампи. І є шанси зараз забрати Кексана, чим Complexity користуються. Його вони знищують, ну і чудово чують Сова. І чудово розуміють, що це Сов, при всій повазі, але ну клач 1-2 для нього. Ну окей, нічого неможливо, тут в принципі нема. Є буст на дев'ятку, ну не те, що просто позиція дев'ятки, і Хелзерд в спині, 11-9, мінус гроші, радше за все 2К раунд. Ну і як ми і очікували, в другій половині Complexity набагато більше гарно себе відчувають, ніж на першій, тим більш, ніж на першій мапі. Ех, а якби хоч раз бомба була біля потрібного сайту, то тоді ми б з вами дивились за цікавою спробою ретейку. А так, то С'юж намагається в соло раунд виграти, в нього непогано це виходило, бомби не вистачало. То потім Кексан також створює простір, а соло з пачкою все ще нема. Все ж таки на бай десь гроші героїк знайшли. Ну, однак, зрозуміло, що їм насправді надзвичайно важко, грають вони на ворожому виборі, слабку сторону і так далі. Тобто ви все це розумієте, все одно виступ від них поки що не соромний. Тут і Тесос, мінус по грімою, знає, що десь тут на синбоксах має бути його суперник, ось і Кексан йому допоміг. Ну і, в принципі, наче плюсовий
плюсовий трейд. Хоча лише умовно, тут по ХП велика біда в гравців команди Героїки, цим комплексіті можуть скористатися. І це якраз серйозна проблема. Героїк не змогли зайняти позиції. Тут ще й байт сетап, готується Хелзер Блайнді, дап кіл, Еліш відкрився. Тепер це вже сам соло Джонатан проти двох. Його і спа не вистачає на С'юша. Раунд за напад, вигризають для себе Героїк. Але на цій стадії це вже тільки один з потрібних кроків, аби повноцінно повернутися у гру на Вертіго. Тому навіть сильно приводів радіти, мені здається, у Героїк зараз нема. Ну, так, здається, два останніх раунди від Героїк – це спроба виграти їх через індивідуальну майстерність. Наприклад, в передостанньому раунді С'юш вийшов на Б, дав даблкіл, правильно, він був самотужки. А там в поточному раунді Тесиса просто випустили, розрахунок був якраз таки на його фраги. Це на дистанції нічого не гарантує і нічого не дає, окрім окремих раундів. Але з цього і складаються повернення. Камбек, ось Хелзер зараз, наприклад, хибив свій постріл, Лисов його знищив, влучив ще й по JT. Здається, навіть по касті там 35 хп залишається у ворожого капітана. Це 5-4. І миттєво, терміново виконується підсадка G2 на Вепленд. Чорт забирає. Пам'ятаєте, як я казав, що Хелзер корисніше з райфлом? Зараз завіком якраз цей коштовий йому життя. Флобі горить! Встигає потушити. Хаєшка його не добиває якимось дивом. Знають про обидві позиції, але у Нерца мінус 69 хп. Це найс не назвеш, звісно. 4 в 4. Нерцу треба евакуацію себе проводити. Чому намагається завадити зараз Еліш. Прострілив трошки не по таймінгу. Такий початок раунду. Мінливий для команд. Все ще 4 в 4, але у нападу майже не залишається гранат під вихід. Один смок і три флешки. Головне, що залишається Тесис на фул ХП. І Соу, котрий йде розпікувати самотужки. Апленд, ай-яй-яй, буде відвертати на себе увагу, робити вигляд, що це все ж таки вихід під А. Я так розумію, що його завдання пройти якомога глибше і, ну, типу, фейканути. І ось він вже бачить хедшот. Ну, на жаль, з Мак 10 цю позицію не перестріляти. Ну, і комплексіті реагують на це, лише більше впевнені вони зараз, що вихід відбуватиметься під Плент Бем. Ой, важко таке проходити, майже неможливо, якщо казати конкретно. Розмінюються як можуть, та тут і Грім вже підійшов. Знову хелпа комплексіті занадто швидка. 5-4. Спроба тікати вже на сейв для Нерца. Як і казав Костянтин, десь раунди 3-4 тому, якщо не раніше, це все виглядає як фінішна пряма перед десайдером. Ну так, так, ось пістолетка тут могла б дуже наблизити Героїк, насправді, за цей рандом. Ось з одного боку я хотів сказати, треба було чіплятися, а з іншого, ну, що від тебе залежить? Знаєш, в тебе є пістолетний раунд, ти його розігруєш, пощастило, не пощастило, влучив ти, влучив суперник, тому, ну, цей рандом, така коін-фліп своєрідний. Ось як Джель висловлювався, пістолетки – це 50%, але навіть, щоб ось цю половину тобі знайти, все одно треба дуже і дуже сильно тренуватися. Ну, ще один тайм-аут, але, здається, Нерс все це розуміє. Звісно, психологія переможців, чемпіонів і все таке, іначе раунди останні були близькі, і деякі з них Героїк навіть вигравали. Але комплексіті вже не настільки розчаровані своєю грою, як це було на Engine, або, наприклад, там на кінці першій половини при рахунку, знаєш, 8-3. І ти там грім, тебе перестрілює Soul, ти думаєш, а що, якщо це кінець? Але ні. Зараз комплексіті вже на плюс вайбі. Ну от, навіть якби, окей, пістолетку забули, Антифорс ще ж програли. Це ось два таких відповідальних раунди в половині, які могли б стати початком для Героїк, набрати серйозну серію раундів. Але вони з цим не впоралися, і як результат, так, все більше шансів на те, що ми з вами отримаємо десайдер. Я впевнений, що він буде просто незабутнім, тому що це Blast Premier. Ну і, звісно, незабутнім він також завдяки всім спонсору трансляції GGBet. Нерс, Тесис не хочуть поки що виходити на десайдер, роблять два мінуси в спробі вивернути все на серію додаткових раундів. Взагалі, ще поборються за своє життя і відходять на 5-3. Хелзерк!
Ну, забирає все ж таки ТСС, але загалом комплексіті вирішили пропонувати деякі подарунки для героїк. Там Еліж пішов, просто нагодував центр мапи під флешку свою стрійки. Відкривається флопі, йому має допомагати тімейт. Грім доволі далеко, однак все ж таки з-під смока свої гранати накидує. Що робити далі? Флопі все ж таки розмінюють. Це перевага для героїк. 3 проти 2. Хазард на 18 хп. Тому основною діючою силою тут для колів має бути Грім, котрий, до речі, нормально стату настріляв, 18 на 13. Нерс просувається в спіну, крізь дев'ятку. Намагається когось знайти, смок заважає, але він розвіється. Грім уникає цієї перестрілки і все ж таки залишається червоним. Нерц його добиває. Ну, 12-11. У Нерца 4 хп. До того було 15 до цієї дуелі. Відверто не прокнув йому. Як не прокнув тепер Хаузерку? Один раунд ще виграти, і тоді ми з вами отримаємо овертайм. Пані та панове, станеться це чи ні? Пишіть ваші предікти в чат. Зараз з останніх зусиль героїк стукають в двері додаткових раундів. Та чи відчинить їм хоч хтось? Не знаю, можливо, відчинить наш шановний чатик Твіча. Твіча, ще 10 подарункових підписок залітає від Петровича. Борони тебе, Боже, що з грошима комплексіті? Хай Бог береже і вас, 5-7, Дігл, МПшка, Фамас, та ну не може бути. Це що, натяки на овертайму? Зараз героїк на них можуть вийти, взяти там два раунди, наприклад, вже з Андріфрагом вони розпочинають. Та що коїться, що відбувається взагалі на цій мапі Девертіго, в цьому без топ-3? Гадки не маю, але доведеться цей пазл розгадувати вже комплексіті без Еліжа. Дігл для JT, ультимейтів. Не усіх оптимальні девайси, і при всьому при тому героїк досі не ушкоджені. Гранати вони майже не витрачали. Єдине, що зараз може врятувати комплексі, це чітке розуміння, куди буде спрямовано вихід. Три гравці, чотири навіть під Б-сайтом, тільки ТСС в соло контролює протилежну точку. Кол приймають рішення пушити мідл. Вони, звісно, збирають інфу, нікого тут не знаходять, можуть спробувати задушити і далі. Та питання таймінгу стоїть головним. На порядку денного, чи встигнуть це використати на свою користь, не факт. Ізолюється плент, готується вихід, тут нікого нема, побачили дев'ятку, побачили, прострілили Хелзерка. Що, невже овертайми? Та схоже на те, все, мінус по флопі, мінус по JT, грім самотужки. І зараз на нас очікує клач 1-5. Ні, не може бути, цього не сталося. І останній фраг в цьому протистоянні, принаймні в основному періоді часу, робить якраз таки Соу. І єдине, чого мені не вистачає від героїк, це, знаєш, ось цих стрибків зі своїх місць, ось цих волань, криків, типу найс, п'ятюні, ліворуч, праворуч, обнимашки і все таке інше. Тобто доволі спокійно підходять поки що героїк, та й взагалі команда холоднокровна, як ми бачимо. Але, не знаю, я б на місці Сова, напевно, не стримував би емоції, розбуркував би їх максимально. Ну ви граєте на ворожому виборі зі 100% вінрейтом у ворога 12-12. Ну, це як мем, який звучить. Ну все, приїхали. Що ви думали? Анубіс подивитись. А ні. Куди там, пані та панове? Це овертайми. Прямо зараз. 12-12. Чистого аркуша паперу. Залітаємо з вами на вертіго. І герої хочеться знову увірватися на Б-сайт. Як мінімум з Юшова, стільки в нього не йде. Хелзер за угу в руках. Жодного фрагу від нього. Може, JT краще порайся. Кексана він все ж таки забрав. І так, ситуація в перевазі для комплексіті. 4 в 3, Теса 48 хп. Все ж таки йде обережно розпікувати геп, перед його обличчям розкривається смоук. А що намагався робити С'юш, це якраз таки знайти зненацька якийсь рандомний мінус під Б. Йому це вдавалося в основний період часу. Ну і він думав, що це спрацює зараз. Підсадка поки що ліворуч для Гріма. Таймінг, Соу! Боже, який він просто потужно відреагував на Гріма, зреагував на цю підсадку і дав своїй команді розмін. Плюс КД все ще грає, чого не скажеш про Еліжа на даний момент. Ось він, Соу, в усій його красі. А як тобі Нерц? Геній. Він на порожній Б вийшов. Просто геній на Нерці і зараз каже, гайс, треба стягуватись. Треба якось цей момент використовувати для перемоги в раунді. Ну, тут, можливо, взагалі йому б якось сховатись, так, щоб його не бачили до кінця. Еліж має підозри, що хтось вже зайняв собою точку. Саме тому він і не квапиться з його виходами. О май гад. Це може бути раунд.
В Нерца 100 хп, і він в приємному для себе куті. За імом в нього все гаразд. Еліш починає розпікувати позицію Колдзери. Ну, так звано, на щолди. Може це зрозуміти. GT 41 хп, Нерц. Дає хаєшку! Одразу під ноги. Еліджа мінус 46 хп. В Джонатана вибухівка більш ніж половину часу. Нерц залітає з прифайрем, одразу хоронить двоїх. Забирає флопі, забирає Еліджа, і в GT 41 хп, та невже? Як комплексіті віддали контроль на Б-плентів, і чайдушне GT намагається цей раунд врятувати, але цього не буде, набоїв не вистачає, 13-й раунд, та ло комплексіті, вас переїжджають. Хтось замовляв ритуальні послуги від Нерца, бо це повні піхарни зараз були на Б-сайті, що ж? Він просто прийшов, нікого не побачив, такий, ну, добре, буде моє. 13-12, уявляєте собі, героїк виривається вперед, Грім повертається до стану тільто. І комплексі вже не смішно. В них гарно йшло за захист, і вони дуже сильно розраховують на гарну половину на овертаймах за КТ, відповідно. Та боже, цей Нерц просто кошмарить Беплен, що за захист, коли він там самотужки приймав, знаєш, чотирьох суперників, що за напад. Він розумів, що від нього чимало чого залежить. Пройшов, знайшов цю ланку, зайняв позицію для себе. І я прям бачив, як він затискає двох. Він, правда, зробив ще це інакше, ніж в моїй голові. Але, ну, якщо порівнювати, то в нього один, ну, мені здається, з найкращих там спрей-трансферів, знаєш, спрей-контролів зараз на професійній сцені. І він нам це довів. Відчуття. Такі, як сказати, інстинкт хижака він зараз нам продемонстрував. Перший раунд в нападі є. Чи буде більше, ніж один, чи на цьому все і завершиться? Формально 1-2 рахунок на користь захисту. Це десь те, на що вийшли команди в основний період часу. Зараз на овертаймах героїк свою мінімальну задачу виконали. Звісно, розмінюватись дріб'язком вони не хочуть і орієнтуються тільки на перемогу тут. На 2, а то і взагалі всі 3 раунди. Стільки, чи буде хоч один вдалий вихід на А-сайт, бо з цим проблеми так-то були. Тепер, може, не буде? Хаузерка знешкоджено! GT на респауні, а це Соу старається, що ви думали? Ну, рефлекси в Соу працюють, і ми побачили це в попередньому раунді, як жваво він відреагував на підсадку, котру пропонували суперники. 3-5, і в спину заходить Кіксан, хвилина 0-8! Перший є, другому, можливо, побачимо зараз. Він просто починає байтати на себе флопі, розстрілює його, але загалом на долю раунду це вже не вплине. Герої починають возити комплексіті обличчям по підлозі. І останній фраг виконує НР 14-12. Це був раунд після тайм-ауту від комплексіті. Просто замислитися над цим, просто зрозуміти це. Вони витратили свою єдину паузу, свій єдиний тайм-аут і настільки переіграні були. І ще, знаєш, те, що мені здалося цікавим, Хелзерг починав раунд з АУГом, а не зі снайперською гвинтівкою, хоча гроші були. Тобто це теж була частина плану, і наскільки ж він не спрацював. Він же декілька раз купляв собі авік, щоб таке зробити. Ну і Еліш подивився на Кексана і побачив в його очах нижню сітку, в якій доведеться грати комплексі, якщо вони зараз не зберуться докупи і не виграють хоча б один раунд у своєму захисті на вертіго на овертаймах. 2-0 вже на користь героїк. Готується коктейль проти флопі. Пробують його не відпустити. Ну ні, до речі, просто дали гранату, зайняли спейс, але сильно ніхто його не розпікував. Від розмін намагається грати, Кексан мінус флопі, до того С'юж загинув. Досі Еліш ніхто не бачив, а ось і він разом з Грімом. Тепер сам ніякого Гріма поруч немає. Еліш та сам у собі. Джонатан! Борися за долю своєї команди, поки тімейти гинуть. Нерц мінус, Хазар, розмін, GT. Еліш відійшов прямо зараз. Тесес і Сол залишається проти GT. Еліша. Еліш давкіл і від'їхав Тесес проти GT. Хто кого? Дуже небезпечний гравець залишився у героїк. Тесес сьогодні дограв майже один клатч і, можливо, виграє для своєї команди доленосний. Він один в один, в житті 46 хп. Тесес його побачив, влучив 19 хп, в житті все ще є шанс влучити в обличчя. Каєшка у відповідь, але Тесес все ж таки натискає. 3-0 в нападі для героїв. Наскільки важко для них було грати в основний час цей напад, цей клятий, цей сайт. І наскільки легко, просто приголомшливо легко із цим впоралися героїк на додаткових. Я просто в шоці. Це, звісно, нічого ще героїкам не гарантує. Комплексіті може
показати свій гарний напад, на котрий вони, знаєш, приховували до додаткових і не показували його в основний період часу. Але загалом може в це повірити. Наскільки перта команда і наскільки пертий Сол? За його виступом не соромно дивитись. Не дарма кажуть, що овертайм – це абсолютно інша гра. Ніщо не передбачало в основний період часу того, що героїк зараз беруть раму і три докупи візьмуть на овертаймах. От не було в них такого запасу по грі. А зараз в захисті С'ю вже знаходить ентрі, контрініціатива на сходи під Б-поєнтом працює бездоганно. Вже 4-5 комплексіті, а це матчпоєнт. 5-4. Тесес розпікує. Однак тут трішечки кермо в нього повело. Там і Хелзерк відвернув на себе увагу. Ну і Еліш Хелзерку допоміг. До речі, сам норвежський снайпер теж влучив по Тесесу. І ми бачимо все ж таки 4-4. Можливо, дещо Тесес загрався на рампі, не закріпився в перевазі зі своєю командою, а ось пішов і нагодував. Звісно, по ХП невеличкий плюс в героїк є, але хоча б розмін. І три гравці команди захисту перебувають наразі на апленті, тобто на поінті входу комплексу. Зараз буде бійня. Кіксан ближче і ближче разом з тімейтом зіграти. Нерс нічого не зміг зробити. Так само, як і Кіксан. Соу, на тебе вся надія. Хто, як не ти? Ай-яй-яй. Схоже, що ніхто. С'юж тільки-тільки підходить до А-сайту. Смок, до речі, радше йому на руку зараз зіграє. Трошки можна помутитися в нього. Зустріти чи розминутися за ліжем. С'юж пішов. Притому він грає з 30-кою ємкою. Бачить одного, знає про його позицію точно, знає, де десь має бути другий. Все, інфа пішла. Ага, спину швидко не чекає. І чи чекає? Тут питання інтуїції. С'юша, один на один. Еліш теж не відходить. Досвід шалений. Еліша, але це його не рятує. Один на один. Зараз Хелзерк, 38 хп проти С'юша. У Хелзерка є авік. Так, як і ти, С'юша, знайти просто Хелзерка, влучити по ньому, де там Хелзерк, він ховається. І розуміє С'ю, що, можливо, це для нього шанс, намагається відчайдушно знайти бомбу, де вона бомба, вона на дефолті. Суперник, однак, був на хедшоті, ну, я не знаю, знову тисне руку, типу, обіймає, найстрай, сьогодні ледь 1-4, здається, не виграв Тесас, і ледь 1-3 не потягнув С'ю, лише останнього Хелзерка знайти він не зміг, однак це все одно найстрай. З іншого боку, один з трьох необхідних раундів комплексіті відіграли, вони його навіть з меншості 4-5. НТЗ спробу, С'юж. При тому, що Еліш проти нього досить ходнокровно грав, все одно Хелзерк десь на IQ перешаманив свого опонента і відіграв перший матчпоінт. Так, ну добре. Буде цікаво подивитися, чи вийде також три поспіль взяти і для комплексіті з тим, як все тут іде. Нерц буде грати з авіком, в нього 25-16 стата, але половину ХП щойно втратив на коктейлі. Не знаю, мені завжди бракує Нерца, як Райфора, також в команді, коли в нього з'являється авік, навіть трошки сумно. Ну, він в першій половині саме таким чином знайшов ентрі для своєї команди, тобто теж йшов, спостерігав за мідлами. Зараз це просто було прочитано гравцями комплексіті. Під його потенційну позицію вони накинули молік, ну і таким чином відігнали і забрали половину ХП. Підсадка не спрацювала в Тесеса одразу, його відпускають. Все ж таки Кіксан очіпився за флопі. Кіксан очіпився за Еліджа. Це ситуація 5-3. Залітає якась флешка, відкривається Сол. JT його карає, як і власний Грім переіграє С'юша. Окей, починали 5-3, зараз розмінялися 3-3, 9-ка і ключова. Дуель, котру виграє Грім. Невже це ще один раунд для комплексіті? Радше за все так воно і буде. Ох, і ще й хаєшка під м'якеньке місце Тесесу прилітає. Тільки із Кіксана може врятувати такий раунд, а шанси на це дуже-дуже невеликі. От не знаю, все мені в Тесесі подобається, але чорт забирай. Те, що він грає з М4А4, для мене залишається однією з загадок людства. Нащо ти це робиш собою, Тесес? При тому, що позиції він часто вибирає такі, в яких 20-ка, ну тупо імпактніше, зазвичай у багатьох гравців. На бусті з 20-кою люблять грати, крізь смок вшивати легше, ванвейчик використовувати. Вшивати в дим з 20-кою знову-таки приємніше, щоб тебе не вшили нормально у відповідь. Тесесу, ну, типу, в нього крейзі ім абсолютно, він грає нереальний Counter-Strike. Там мені завжди здається, що якщо в нього буде М4А1С, то він буде ще краще грати. Ну, напевно, що так. Тобто, принаймні, сайленсером за якийсь фраг міг би учепитися, і Нерц починає...
Ну, при трішечки палати своїм єдиним тайм-аутом зараз користуються герої. Ну, їх можна зрозуміти. Перший раунд, другі половини додаткових, вони програли 5-4 починаючи. Зараз взагалі 5-3, не знаю. Там Соу такий широкий стрейф зробив зі старого коннектора, і, на жаль, його забрали. Це стало початком кінця. Ну, а комплексіті навпаки, доволі холоднокровно. І ось знову ж таки, ми повертаємося до питання, наскільки додаткові це інша гра, ніж основний час. Здавалося б, комплексіті з таким там трудом, з такою боротьбою награли ці 4, а зараз можуть взяти 3 поспіль і врятувати все ж таки мапу. Вони реально під Б хочуть фаз зіграти? Ага, ну, хаєшки під тільки JT заветіла. Бо я вже побачив. Ой, ось таку другу гранату, яка внесла ще більше імпакту. Два досить серйозно битих гравці. Та Нерсу все одно доведеться віддавати позицію і потенційно віддавати план. Він його віддає. Залітає смок від захисту. Трішечки підгорів Соу. 47 хп. С'юш йде на зближення, намагається якось розкрутити свою позицію. І знову з двох ентрі починають герої. Три ентрі від С'юша! Він просто приймає з тридцятки цей вихід. Схоже, це кінець. Елюш в відчайдушному клатчі. 1-4. Намагається сублімувати увесь свій досвід і якось врятувати свою команду. Знову ж таки, поточна ситуація героїкам нічого не гарантує. Елюш вкрай досвідчений і вкрай небезпечний гравець. 89 хп. Феліжа, 3 опоненти і одна єдина ціль – вийти на ще одну серію овертаймів. С'юш вже дав тріпл кіл. Від Еліжа потрібно квадро для того, щоб рятувати цю гру. Перестріля першого, але героїк не налаштовані сьогодні давати шанси опоненту. Одразу виходить другий, перестрілює і тим самим виграє цей матч для героїк. Героїк з тренером закривають комплексіті 2-0. Це бравісімо, це бравісімо. І ладно, щоб там, знаєш, якась третя вирішальна мапа, додаткові, героїк якось вибрало, але 2-0.